я проводжу на Мальті, насправді, в принципі, нічим не відрізняються так, що кардинально. Можливо, там так замість простої репетиції по вокалу, у нас репетиція на сцені, або репетиція постановки, або ще щось типове. Вокалом ми займаємося кожного дня, особливо місяць-півтора, ми майже кожного дня займалися на Мальті, ми кожного дня займаємося. І це дуже важливо, тому що все ж таки, незважаючи на те, що Євробачення – це телевізійний конкурс, вокал теж є дуже важливим і у якості у учасника. Маємо пам'ятати про те, що з першої ж ноти ми вводимо нашого слухача в настрій, так? Тому обов'язково треба заспокоїтись, так. І взлетіти. На даний момент я вважаю, що щось змінювати в пісні там або по вокалу, це було б не зовсім правильно, тому що у нас було після 10 вересня, у нас було зовсім мало часу. І тому саме зараз я навпаки більш коригую мій вокал, який був на нас відборі, і все ж таки ми допрацюємо недоліки з цієї сторони. Сьогодні стався у нас дуже цікавий збіг, тому що ми дізналися, під яким я номером буду виступати. Це номер 10. І саме 10 вересня, під 10 номером, я виступала на нацвідборі. І для мене було, в мене очі ось так вилізли. Думаю, як? Це неможливо. Навіть якби ти хотів цього, це було нереально. А тут вау. Сьогодні ми знову провели більшу кількість часу в арені. Там проходила репетиція спільної пісні та пісні, з якої починається все шоу. Це коли країни-учасники виходять на сцену під Ukraine, наприклад. Дуже гарно. Я дуже рада, що саме так, тому що Україна саме остання, тому що U в англійському алфавіті саме остання. І в нас виходить так, що коли пісня вже йде до завершення, там такий ту-ту-ту-ту-тум, Ukraine! І вау, amazing! Церемонія відкриття дитячого Євробачення буде надзвичайною, як завжди. Це буде досить весело, це буде цікаво. Сцена дуже маленька, як вже зазначала раніше, і на ній мають поміститися дуже багато людей. Це учасники, це танцівники і потім навіть ведучі. І тому це все ускладнює рух навіть і мій, чи інших учасників. І це було одним з найскладніших питань. Як правильно виходити, де краще стати, де щоб тебе було видно. Зараз ми на вечірці Vivi-Vlog, Vivi-Jam. Я дуже рада, що нас знову таки запросили. Нас кожен день якісь вечірки. Нас кожного дня кудись запрошують. І це нереально круто. Ми працюємо в Києві сьогодні. Добре, її ім'я – Софія Ролл. Сьогодні був одягнутий на вечірці в моєму фірмовому світшоті Софія Роль. І я насправді дуже щаслива, що це саме вийшло в нас робити, тому що сьогодні вранці, самого ранку, я записала йому відеозвернення, челендж, щоб він проносив цю кофту один день. І в мене це вийшло. Завтра буде дуже відповідальний день, тому що завтра перша прес-конференція, завтра остання індивідуальна репетиція. І це все ж таки останній такий ривок, коли можна щось поправити, щось внести, якісь корективи. Тому що вже в суботу це вже будуть дві генеральні репетиції, хоча остання взагалі буде навіть транслюватися і буде вже повним, з повним залом.